Цікава в українській історії постать генерал хорунжого армії УНР Олекса Алмазова. Під час Першої світової війни артилерист Алмазов був нагороджений усіма орденами до Володимира 4 ступеня і орденом Георгія Переможця 4 ступеня. З січня 1918 року вступив в боротьбу за незалежність України. Учасник оборони Києва проти військ Муравйова. Під командуванням Петра Болбочана створив перший в Україні кінсько-гірський гарматний дивізіон. Донині знаний як Алмазівський, з яким він брав участь у поході Болбочана на Крим. Неодноразово поранений в боях проти добровольчої російської армії. Учасник першого зимового походу і радянсько-польської війни на боці поляків, де розбив відому Таращанську червону бригаду. У 20-му році його гарматний дивізіон був інтернований до Польщі. До цієї пори актуальне розроблення Алмазовим тактика і стратегія артилерії, що дуже ріднить його з відомим казацьким полковником Максимом Кривоносом. Але висновки, як завжди, ви робите самотужки.